Привіт, з вами Діма Бетмен. Сьогодні понтарітику і сьогодні два бачення з чоловіком постав. А понтарітику я знімав відео Бетмен на Беткоїчок і на Джетпаку. То я обіцяв, коли набереться два лайки, я постав. А вже набрав два лайки і остав. І зараз включу на паузу, потім покажу потім. О, я вже поставив їх. Два з місців, о, бачите? Отго поставив, два міста Фіза, отго. А тут Джокер з Бетом. І той. І тут можна битву збити якусь. З містом Фізом, Джоком. Ну, таку бету. І той. І все на то відео закінчено. Що вам сподобало, натисніть лайк. І коли набереться того відео три лайки, я знімлю. По той. Ну, не знаю, що з ним. Всім бай.